Вітаю глядачів. Сьогодні нарешті надійшов в продажу і 16-й номер журнальної серії «Трактори світу». Він затримався вже минув місяць з попереднього випуску. Та ще його й завезли в обмеженій кількості. Навіть для всіх замовників не вистачило. Але мені вдалося взяти. І ми зараз його оглянемо. Він ось запакований в такому блістері і в боксі. Тут в мене щось повідлітали дві детальки. Іначе це вони відломані, чи можливо вони так спеціально їх запакували, не знаю. Але нічого страшного. Вони приклеються на місце. І все буде нормально. І зараз ми коротенько подивимося журнальчик, я вам розкажу історію. І потім вже подивимося саму модельку. Трактори світу номер 16, Mercedes-Benz Unimog 406. Цікава моделька, я вже давно таку хотів. І ось вона вийшла в цій серії. У 1963 році компанія Mercedes представила разом з Unimog нову версію свого навантажувача. Ця модель ідеально поєднувала в собі трактор та легку вантажівку. За 26 років виробництва Unimog 406 досяг об'єму продаж 37 069 одиниць. Між 1963 та 1989 роками маленька вантажівка стала звичним транспортом на німецьких дорогах. Для моделі 406 не було обмежень у використанні. Машина могла бути снігоочисником, підйомником, навантажувачем, самоскидом та багато інших могла мати модифікацій. Можливість додаткового технічного обладнання була передбачена виробником на заводі. Моделі могли доповнюватися різними функціоналами в залежності від вимог замовника. В цій моделі був повний привід та вага 3600 кг, швидкість 60-80 км за годину. А зараз ми її і подивимося. Наступний обіцяють 17-м випуском Ford Zone Путиловець. Що ж, будемо чекати. Зараз давайте подивимося трактор, вантажівку і трактор. Одночасно. Зараз розріжемо блістер. Такому боксі ще. Закручений гвинтиками з тригранним вирізом. Давайте знімемо, подивимося. У мене тут дві детальки. Ось така у нас досить цікава моделька. Mercedes-Benz Unimog U406 1977 року. Ось така універсальна машина-трактор.
Бачите, відломаний в нас це. А тут такий повітрозабірник збоку чіпляється. Та тут вихлопна труба ще так повинна бути, вона більше висока. Це не страшно, це ми потім заклеїмо. Зараз давайте подивимось модельку. Так, фари в неї окремі детальки, прозорі, навіть є така насічка на фарах, рисочки. Тут ще дві додаткові фари, також окремі детальки, дзеркала бокового огляду також. На радіаторній решітці є трьохпроменева зірка Мерседеса, знак Мерседеса. Ось. Повороти профарбовані, вилиті разом з кабіною. Ось тут йде вихлопна труба. Диски досить непогано зроблені. Ось такі колеса, такі як в трактора. Великі, з великим протектором. Ззаду кузов в нього. Кабіна всередині, салон весь чорний. Видно кермо чорне. Ось тут ззаду віконця в кабіні. Через них трошки видно салон. Тут ще такий прожектор, теж вилитий з кабіною разом. Стопи вилиті з крилами разом, просто розфарбовані. Тут різні причіпні пристрої, щоб різне обладнання причіпати. Ще ось таке зроблено. Досить цікаво. Оригінальна, гарна машинка. Така є в моєму місті, я бачу, їздить, ну не ця сама модель, новіша вже, але така подібна. З кузовом такий самий, до неї причіплена спереду лопата, а знизу щітка, така вулиці прибирає, їздить. Такий Мерседес. Зараз я відкручу з підставочки, ми ще її знизу глянемо. Ось я її відкрутив. Давайте глянемо знизу. Ну, досить гарно пророблена. Видно імітацію двигуна. Різних коробку відбору потужності. Інші начіпні прилади всякі. Тут видно газовивідну систему. Ось. Є напис масштаб 1:43, унімок 406. Ось такий досить гарний оригінальний. Ось цікава машинка. Салону тут погано видно. Щітки лобового скла вилиті разом зі склом, просто профарбовані чорним кольором. Ось. Гарна моделька, мені сподобалась. Давайте подивимось її ближче.
Сьогодні на огляді в нас була моделька Mercedes-Benz Unimog 406, трактори світу номер 16. До зустрічі!